Доброго дня. Ми розпочинаємо, вірно сказати, продовжуємо серію наших підкастів. І сьогодні раді вітати на черговому запису ветерана, героя російсько-української війни Олексія. Дуже приємно. Дуже приємно, Олексій Тюнян. Я б хотів би. Герой це дуже таке. Я вважаю всіх, хто сьогодні стоїть і боронить нашу країну, виборює нашу незалежність. А саме для мене ця боротьба, вона не розподіляється на 14-й рік, 22-й рік. 14-го року російська агресія. Як наслідок російської агресії почалася анексія нашої території. Російська Федерація підставила під сумнів нашу ідентичність, нашу суверенність. Тому, починаючи з добровольчих формувань і батальйонів, які в 2014 році стали на захист нашої країни, і сьогодні в лавах наших Збройних сил, сил оборони і продовжують боротьбу. Тому, на мою думку, ми не повинні розділяти категорію 14-й, 22-й рік, 22-й, 25-й рік, тому що, на мою думку, куля, осколок, який був в Донецькому аеропорту, під Іловайськом або під Дебальцевим, нічим не відрізняються від осколка під Бахмутом і в Авдіївці, а сьогодні в Куп'янську, в Харкові, в Сумах. Тому всі ці люди – герої. Герой – це та людина, яка може виконати нестандартну задачу в нестандартних умовах, особливо з ризиком загрози життя і здоров'ю. Тому що ми повинні розглядати, що не всі хочуть, здатні, можуть по своїм моральним принципам, психологічної готовності, ідейним сподіванням стати на захист країни. Тому сьогодні кожен військовослужбовець і той, хто виконує ті визначені завдання в тилу для забезпечення виконання бойових завдань, є героєм. І дитина, яка сьогодні розуміє, що таке гімн, що таке державний символ. І недавно мені попало в тіктокі, коли хлопчик стоїть на ринку, з написом 9 годин. Я бачив цей ролик, і його там великами. Для мене ця дитина теж герой, тому що вона усвідомлює. Ми, можливо, там не розуміли, що нам незалежність далася дуже легко. А якраз я по своїм дітям це бачу, що вони сьогодні чітко усвідомлюють, що вони українці. Вони розуміють, що Росія вчинила невірно по відношенню до нашої країни і до них. Тому це сьогодні справжні українці, і я сподіваюся, що на нашому прикладі вони будуть ставати ще сильнішою нацією і не будуть допускати тих помилок, які були допущені до цього. Перш чим розпочати нашу розмову, я би хотів попросити представитись, розказати про себе коротко і той період до початку військової служби, а потім будемо рухатись далі. Взагалі я жив у Харкові, звичайно, середньостатистична людина. І я вже візьму тоді ближче до початку повномасштабного вторгнення. Власне, я в грудні 21-го року повернувся за кордону, де працював. Взагалі, я більше частину життя працював в торгівлі, а потім мені вже це набридло і вирішив пробувати щось нове. І був я за кордоном і вирішив, захотілося мені працювати, спробувати себе в ролі водія, далекобійника по Європі. В грудні я повертаюся в Україну, подаю документи на візу, і в лютому, 23 лютого, мені приходить повідомлення, що приїхали мої документи з візою. Я їду, забираю, а я якось, якщо чесно, був такий відключений максимально. З 15-го року ті події, котрі відбувалися, все це як то происходило, мене щось перекинуло, і я вирішив, що я взагалі абстрагіруюся від цього всього і там займаюся виключно своїм життям.
І я якби до кінця не розумів взагалі ситуацію, яка відбувається, що там вже якісь війська накопичені. Тобто я чув якісь розмови, але я в них не вникав взагалі, і все. І от 24-го зранку і 23-го думаю, поїду завтра, заберу паспорт. А чогось в мене таке якесь хвилювання почалося всередині. Я думаю, ні, нащо буду я робити тут завтра, треба зривати сьогодні. І ввечері, о 8 годині вечора, ми вже їдемо з товаришем. Я забираю паспорт, і мені каже, ну все, вітаю з візою. А я йому кажу, та подожди, ти зараз ще, ще поїхати кудись тепер. Він каже, такий, та в смислі, ну їдеш. А я хоч якось і не знав ситуації, але от якесь хвилювання всередині було. І 24-го я просто чую такий, ну, наче от сусід зверху тупнув, отакий звук. Тобто не було гучного вибуху, я не чув. Дуже-дуже глухий, просто як удар такий бум. У мене одразу відкриваються очі, у мене пропало одразу сонце о 4 ранку, хоча я взагалі дуже важко і дуже міцно сплю. І важко прокидаюсь. Я вийшов на балкон, у мене 8-й поверх, ми на Салтівці жили з дружиною, якраз вікна в сторону кордону. І я дивлюся просто оцей гриб такий, і потім я глазами по горизонту бігаю, бачу ще гриб, і бачу вибух, і я такий стою, і перша моя фраза така, та ну ні, ну типу, ну що, серйозно, типу, ну що гоніте, ну, 22-й рік, ви починаєте, ну, таку дікуху. Ну і все, я розумію, що я вже нікуди не їду, в принципі. І, власне, от на Салтівці з дружиною ми зустріли початок повномасштабного. Тобто ці ті літаки, от, я пам'ятаю добре, коли літак скинув цей ФАП там на Салтівці, на той будинок, що обрушився, от відчуття були, наче ти заліз на дерево, і там подув вітер, тебе так от на гілки гордає. 8-й поверх, ми в коридорі з дружиною, ми чуємо цей звук прилітаючого літака, потім цей вибух, оця вібрація починається, і просто будинок так нахилився і повернувся назад. Я такий думаю, ого, типу, так це ж далеко, а що буде, якщо буде рядом? І все. Дружина мені казала, якщо я піду у військо, то вона зі мною розлучиться, бо не хоче лишитися вдовою 30 років. Я сказав, окей, типу, не переживай, але взагалі сам я розумів, що надзвичайно, що я долучуся. Ну. Тобто, ну, такі події відбуваються, і ніяк на них не відреагувати. Просто я не можу навіть по одній простій причині, що я в 7-му році я давав присягу. Все, ну. Потім я її вивіз, вона поїхала з Харкова, волонтери забрали її на Дніпро, вона поїхала через Дніпро у Львів. Я їй сказав, що ти там відпочинь і давай зразу за кордон, тому що в Україні лишатися тобі не треба, я до тебе туди не приїду, я їй зразу сказав. От, я лишаюся тут, тому як туди я їхати не збираюся. Що мені там робити? Я потрібен тут зараз. І там дійсно були тоді багато моїх знайомих зверталися, потім вже через знайомих. Когось треба було кудись відвезти, поїхати на Салтівку, забрати машину, кому-то перегнати, бо люди, втікаючи, покидали речі свої, а самі боялися туди їхати, бо там постійні обстріли відбувалися. І ми разом з моїм другом по Салтівці гуляли, то там комусь квартири виносили, в смислі речі потім відправляли. Да, і я підшукував собі вже місце, де, власне, піду я, по знайомим, по товаришам. Але такий час був, що дійсно штатки були повні, і мені там казали, чекай. Я щось прочекав, потім в квітні вже якось трошки стихає, вже Салтівку менше бомбили, і взагалі якісь там арт-обстріли були, бо хлопці тоді відскали росіян від міста. І все, я зрозумів, що вже чекати, нема більше часу, вже треба щось робити, скільки можна чекати, доки мене там з'являться якісь місця. Я поїхав в навчальний центр добровольчого українського корпусу. Там я пройшов навчання, трошки з непривички через фізнавантаження пошкодив собі коліна. В них я пройшов навчання, повернувся в Харків, і мій товариш запропонував мені в зведений підрозділ до них іти. І там якраз були всі знайомі люди, тобто, знову ж таки, місто Харків, та, в принципі, будь-яке місто. Вже бойовий підрозділ. Так, уже створений підрозділ, так як він знав, що я з навчання. Мене відпустили, мені сказали, дали пару тижнів зайнятися з питаннями здоров'я своїм. От, і я поки це вирішував, коліна пройшли в норму, і він мені каже, на що ти будеш їхати, давай, залишайся в Харкові, це ж твоє місто, і тут ти будеш захищати його. Я пішов в цей зведений підрозділ до них, мене дуже швидко оформили, я не проходив ніякі комісії, ВЛК, ШМЛК, оце все, мене просто завели, оформили, видали зброю, все, і займайся справами. І ми були в підпорядкуванні у... Але ж, напевно, що до цього періоду був досвід строкової служби. Тобто якась базова підготовка вже була. Да, звичайно. На процесі. І плюс оцей там місяць часу, поки я був, да, звичайно, то Такий інтенсивний. ми працювали з інструкторами, тобто саме основне для мене було це повторити. Тобто правила поводження зі зброєю я знаю.
Всі ці тактичні моменти, це вже нарабатується конкретно. Освіжити ті знання, які були, навики, і напевно, що інструктора вже давали більш такий сучасний підхід володіння зброєю. Чим Вони більше навіть у нас був більш акцент, я для себе ставив акцент на медицину. Бо я вважаю, що такмет це основне. З автомата ти можеш не разу не вистрілити, а зловити собі там, я не знаю, травматична ампутація або осколкове поранення десь дуже швидко і дуже легко. Тому для мене пріоритет було завжди такмет. Це основне. це життя, так це життя. І звичайно, що комплекс, треба все. І знову ж таки, під твої задачі ти маєш там певні якісь навички. Тактичні дії і ведення вогню це успіх на полі бою, а тактична медицина це життя. Врятовані Для мене це пріоритет був. Для мене так тактично. І уже я перебував в зведеному підрозділі. У нас були різні такі завдання. Це не була піхота, це не були штурми. Це були якісь там точечні роботи і все. Потім осінь 22-го, якщо вже швиденько ускорити, від Харкова відтиснули росіян, роботи в нас стало менше, ми почали їздити на Донецький уже напрямок. розширювати географію для ведення специфічних завдань. Це такий кататися по Україні, дивитися, яка в нас гарна країна і скільки дуже цікавих міст, котрі я ніколи не відвідував. В мене була така змога. Я навіть не уявляв, що в Харківській області стільки різних цікавих сел знаходяться. Тобі Як під час 22-го року я просто Харківську область узнав як ніколи. Потім трошки задачі нам порізали, їздити ми перестали, і я вирішив, що я маю все ж таки бути дотичний до війни і спробувати себе в чомусь більш жорсткому. А це піхота, це штурми, я вважаю. І я вирішив перевестися в 3-ю штурмову. Я це зробив, і вже в складі 3-ї штурмової під час виконання бойового завдання в серпні, 19 серпня 23-го року отримав кульове поранення в ногу. Через неможливість. Це який період ти пробув в 3-й штурмової? 4 місяці. І за 1,5 місяця отримав вже таке Да. Це ще не можу сказати. Тоді, враховуючи той напрямок, це ще я довго протримався. Це Бахмутське напрямок. Це Бахмутський напрямок, це якраз була кампанія по звільненню Андріївки. Це перший етап, коли застосовували вже злагоджену в складі бригаду, 3-ю я маю на увазі, так? Завели її туди. Ні, вона і раніше, З 5-ї бригади, з 5-ї штурмової бригади межувала. на той час у нас були придані до нас. Але вона ж застосовувалась більше, напевно, що як в оборонних діях, да? Не на Саме штурмові. штурмових діях. Третя? Ні, третя На тому етапі. саме штурмові. Я ж кажу, задача була звільнення Андріївки. Звільнення. Це ми її виконували. Особисто я до неї не дійшов, хоча дуже хотілося, але трошки вже тепер нічим. Я свій час був начальником штабу 92-ї бригади, це та, що в Чугуєві. І теж був пов'язаний з Харковом. Прекрасний город, місто прекрасне. І, напевно, було важко усвідомити, коли була така комунікація Харківської області, Білгородської області, Харкова, Білгорода, Барабашова зв'язувала ці стосунки, і зрозуміти, що в 5 годин ранку 24 числа хтось намагається нанести вогневе ураження по спальному району Салтовка. Скажи, будь ласка, а як твоя моральна готовність, морально-психологічна готовність була, як ти сприйняв? Тобто ти повинен був усвідомити, як на той час, напевно, не мав ще досвіду участі в бойових діях, і як ти внутрішньо відреагував на ці процеси, що це дійсно вже вторгнення, це дійсно агресія, це дійсно війна. Це дійсно війна, яка має негативні наслідки. Це руйнування, це загибелі, це поранення. І ти, як громадянин України, як чоловік, повинен виконати свій конституційний обов'язок. Якийсь був страх, якесь небачення майбутнього, питання, як усвідомити, що робити. Тобто ти прийняв рішення буквально. Ти залишаєшся, ти стоїш на захист своєї країни, ти долучаєшся до формувань військових і продовжуєш боротьбу.
Але от цей внутрішній процес мені цікаво, як? В мене внутрішній процес, в мене, я дуже злий був. От. На Росію? Ну, звичайно. Бо, по-перше, я ж кажу, вони мені просто взагалі, у мене вже був план, а вони мені перечеркнули цей план. Я вважаю, що навіть, оце пацаняча історія просто, ніхто не може тобі. Не реалізували твою глибоку мрію. Не те, що мрію, але от просто в мене план. Вони взяли, вторглися в моє життя, зруйнували мені плани, налякали мою дружину, налякали мою кішку. Ну, чесно, мені навіть просто я коли бачив, тобто, свистить і це бехає, окей, мені там, як пацану, котрий з дитинства любить піротехніку, все остальне, це десь може, це неправильно звучить, і може це ненормально, навіть подобалося. Тобто ці звуки, ці вібрації, відчувати це адреналін, щось в цьому є. Але коли я там бачив просто там свою перелякану кішечку, яка там просто щимиться кудись, бо їй настільки страшно, мене дуже переповняла злість, максимально. По-перше, і руйнування твого місця проживання. І, звичайно, що мені хотілося надати повноцінну відповідь на ці дії. Що не може просто, щоб оцей руський Ваньок, він розумів, що він не може просто прийти сюди, повбивати, познищувати, пограбувати і безнаказано, безкарно піти далі своє життя. Моральна правда. Не може так бути. І тому, звичайно, що зі своєї сторони я хотів максимально на це відповісти. А як ти відповісти на це, крім як тільки іти? І, звичайно, що, взагалі, я вважаю, задачі ти маєш виконувати на своєму рівні. Так як я знаходжусь на такому рівні, що я можу тільки йти звичайним солдатом. Я не можу там на рівні генерала вирішувати якісь стратегічні питання, бо в мене немає ні знань, ні досвіду, ні навичок, певно. Є тактичний, є оперативний, стратегічний, державний. Тому про це я навіть не розсуждав, а що почалось, хто прав, хто винуват. Мене це взагалі не стосувалося. Є конкретна людина, котра прийшла зі зброєю. Ситуація. От і все. Я наразі на рівні з цією людиною. Я маю йти і вирішувати питання саме з цією Ти в людиною. моральній площині прийняв рішення, що вони не праві, то я правий, я повинен виконувати ці задачі. Вони повинні понести покарання за це, вийти з моєї території. Бажано не вийти, бажано лишитися, але з як дал. Забезпечити захист своєї родини в першу чергу. Тому для мене не було. Не було вагань складно. ніяких. Ні, не було. Взагалі вагань не було. І перша моя співбесіда була в серпні 22-го року, в 3-ю штурмову. Я вже хотів тоді переводитися, але тоді мій командир, з котрим ми прийшли, він сказав, у нас же ж були угоди з тобою, що ти заходиш. Були умови. Він каже, мені на кого зараз треба виконувати теж якісь завдання, а ти зараз переведешся, людей і так бракує. Я лишився, але першу співбесіду, я пам'ятаю, з рекрутером 3-ї штурмової ми розмовляли, і він мені каже, саме на яку посаду ти хочеш заходити? Я кажу, в піхоту штурмовик. Він каже, ти взагалі розумієш, свідомо зрозумій, що це таке і які в тебе взагалі шанси там щось. Я кажу, я прекрасно розумію. Він каже, це самі великі ризики загинути. Я кажу, так, я це розумію, я готовий, я хочу. Свідомий вибір. Тому, я розумію, звичайно. І навіть я пам'ятаю, такі питання було, що десь писали на який спосіб поховання обираєте? Класичний чи кремацію? Тобто такі питання ставляться. Але це адекватно, бо це, ти розумієш, наслідки, котрі там можуть бути. Це наслідок, і треба прийняти завчасне рішення, щоб не У 22-му році я жартував своїм другом, я тоді подивився багато відеоінтерв'ю хлопців. Тоді мені потраплялося саме з Капуся Калиновського, з полку білоруси пацани, хто був на протезах уже. І я такі інтерв'ю дивився, він там сидить, в нього така штука, я такий дивлюсь, навіть щось в цьому є, щось навіть прикольно як-то. І потім з другом жартували. Я кажу, в принципі, якщо нога, а ще й ліва, то взагалі, як будто нічого страшного, а на автоматі я продовжую їздити. Всесвіт почув мій запит. На тобі, будь ласка, ти сказав, що для тебе це нічого страшного. Господь реалізував твої думки. І все. Єдине, трошки зі стороною промахнулося, що тепер я перевчаюся на лівій керувати автівці. Саме головне, що ти оптимістично налаштований, життя продовжується. А скажи, будь ласка, перший вогневий контакт, відчуття, що попереду противник, теж як людина без досвіду, я просто по собі, коли ти
живеш, служиш мирним життям, і потім перебуваєш в ситуації, де, як ти сказав вірно, усвідомлюєш, що ця ситуація має певні ризики, і в першу чергу до життя, до обставин тих, де ти можеш бути скалічений, поранений, втратити ті, хто поруч з тобою. Якщо відверто сказати, то на першому етапі все рівно відчуття страху і внутрішні такі процеси, які емоційні, да, і переживання, вони все ж таки є в кожній людині. Звичайно. І от саме головне, що здатність людини врегулювати цей процес. Тобто ми повинні управляти цим страхом, ми повинні взяти свій емоціональний стан під контроль, чітко розуміти, усвідомлювати всі процеси, які відбуваються навколо тебе, що тебе чекає попереду, незалежно від того результату, який буде по виконанню того чи іншого завдання. От ти що відчував, коли ти йдеш до ворога, ти розумієш, що ворог теж підготовлений, в нього така сама задача. Ти не можеш його оцінити, тому що ти його не бачиш в очі, там в тому контакті. Якісь були такі, скажімо, відчуття страху, невизначеності, вагань, чи ти намагався врегулювати цей процес? Тут, мені здається, страх є у кожної людини. Я взагалі там, не якийсь там тігр, рекс або якийсь там жорсткий воїн. Тобто я Ти вже адаптований, максимально у тебе вже страх на мінімальному рівні. середньостатистична людина. Тут головне не дати йому взяти верх над тобою. І от думки просто там на малейшому, тільки щось десь промількнуло в тебе якась фігня, їх треба зразу максимально присікати і ні в якому разі себе не накручувати. Бо якщо дати тому волю трошки оцей момент прогавити і дозволити цим думкам і страху взяти над тобою верх, тоді починаєш себе накручувати, і тоді вже все. Оце занімівше тіло, і ти вже просто не керуєш навіть тілом своїм, не те, що думками. Тому це головне було не допускати. І, мабуть, мені допомагало, варіанту іншого нема. Тобто ти тільки маєш іти і робити свою роботу. Все. Другого Ти просто роби свою роботу і все. акумулюєш свої зусилля, да? І розумієш, що поруч теж з тобою такі самі військові. Звичайно, ти спокійний, бо, по-перше, рядом з тобою, поруч з тобою є люди, в котрих ти впевнений на 100%. Мені здається, це сама головна така. Я по собі просто таке теж відчував, що коли навіть два чоловіка в яких ти впевнений, то воно на відсотків, напевно, що 80 мінімізує цей процес. Звичайно, і от випадки навіть, я пам'ятаю, там, коли там Знаєш, яке накривають градом, а ти навпаки сидиш в цій канаві, воно це гепає на голову, тобі сипеться, а ти там такий одноразку вихватуєш, там пихаєш, тебе там дискотека, паті. Кураж, бо ти розумієш, що в принципі, і починаєш себе перелаштовувати, що снаряд же ж не в тебе летить конкретно, да? як, ні, ти розумієш, що снаряд конкретно летить в тебе, але поки не попадає. От ти насолоджуєшся цією миттю, поки він в тебе не попадає, бо якщо попаде, вже не насолодишся. Але це насправді не смішно взагалі, це така реакція, мабуть, захисна Це організму. нормальна реакція. Але там намагаєшся тягнути. І мене більше за все завжди, те, що дійсно мене прям так думки, котрі якісь давали дуже негативні відчуття і страху, це хвилювання, як сприйме, на той час моя дружина, це найближче мій, як вона це сприйме, і що я хвилювався за її почуття, що вона буде чувствувати, якщо мене привезуть в труні. Я за це мене прям дуже сильно грузило, і ці думки я завжди намагався відкинути. І навіть коли я отримав поранення, коли я сповз цю канаву, наклав турнікет, я лежу такий, і я думав тільки про неї, як вона буде на це реагувати, як зараз мене привезуть. А вона попередньо не розказувала тобі, що не дай Бог,
Як? Ні, нічого взагалі Тобто ніколи вона такого не перед- казала. Я їй теж казав, вона, коли я сказав нам, що я буду переводитися в 3-ю штурмову, там і звичайно реакція, але я їй кажу: дивися, я там іду взагалі в перший мехбат, тобто це ж не перший штурмовий бат, це перший мехбат. Ми там взагалі механіки, я їй пояснюю таким чином. Ну, хоча, звичайно, що ні. Просто що це механізований батальйон, він робить ті ж самі задачі, що і штурмовий батальйон, просто що він механізований, має якусь техніку. Ну, жив оману, щоб мінімізувати. Але я їй кажу, да, що я там цей саме, і для неї я, в принципі, завжди взагалі на всьому початку я був або на полігоні, або в розпаланні, або на А як, ПД. як вона. Ти ж повідомив, що я поранений в Дніпрі, прооперований. От її реакція, до речі, мені здається, була дуже теж класним таким, оцією класною спічкою, котра взагалі запалила оце відчуття моєї ставлення до цього всього. Бо коли я прийшов, по-перше, я прийшов до тями, вже був в Дніпрі. Мене привезли в Констаху, в стаб-пункт, я не втрачав свідомість, там тільки один раз, коли по нам увалили з чогось жорстко, предположення, що то був танчик, і, судя по наслідкам, в мене там ще з'явився пневмоторакс закритий, про який я навіть не знав до лікарні. Я розплющив очі, коли мене привезли в стабік уже, накинули мені маску, я заснув. Все, там. Я розкриваю очі, я прив'язаний до ліжка був, куча апаратури на мені всякі, і я таки дивлюсь на вулицю, наче годин 6 от візуально виглядає, і якось це дуже гарно. Я думаю, це ж Констаха, типу, ого, що вона така, оце в Констахі, а якось все дуже круто для Константиновки. І заходить мій побратим Денчик, котрий був зі мною теж в той день на позиції, котрий зазнав теж поранення, в нього контузія жорстка була, в нього перебиті перепонки, і ще по очах у нього там землею вдарило, коли було влучання з рти. І раз він до мене заходить з пов'язками накладені, ті самі, з баночкою фанти, і такий: о, там, дух, привіт, що ти, як ти? Я дивлюсь, думаю, а як так? А він вже такий чистий, в шортах стоїть, футболочки, це все, я дивлюсь, не можу зрозуміти. Ми ж тільки приїхали, я думав, що хвилин 40 пройшло після того, як мені накинули маску. Він вже перевдягнутий, вже ця вся штука, і в мене такі якісь відчуття. І потім мені заходить медбрат, заносить телефон, каже: твої побратими, каже, передали тобі телефон. І я такий думаю, як вони вспіли з Дружковки, оце в Констаху вже привезти, як так швидко. Я беру, дивлюся, 21 число. А, було 19, коли я отримав поранення. Тобто 2 доби. І я такий. Це без свідомості. Мене вводили в медикаментозну кому для того, щоб з Дружковки перевезти в Дніпро, бо у мене був критичний стан, і транспортувати мене інакше не було можливості. Я просто б не доїхав би до нього. Бо дуже довго в турнікеті, і гостре ураження нирок оце було. В принципі, я думаю, це усі, хто турнікетний синдром має, у них усіх гостре ураження нирок іде. І плюс ще оцей закритий пневмоторакс, але я думаю, що то взагалі таке. Я якби того не відчув. Мені то проблем ніяких взагалі не создало, крім що я роздуплися, в мене просто трубка отут воткнута в мене. Нирки це вже наслідок турнікету. Да. Такого. І все. І мене оце в Дніпрі я подивився. І що, я отак от ще тримав телефон, руки зв'язані в мене були. Я набрав смс-ку дружині, я в Мечникова. І все. І вона. І пишу, говорити не можу. Бо в мене прив'язані руки, я не можу телефон. І взагалі в мене оці штуки стоять, мені розмовляти дуже важко було. Вона, по-моєму, навіть нічого не питала, нічого не казала взагалі. Просто проходить 2 години, і в палату заходить моя дружина, і така радісна, йде до мене, посміхається, наче я в відпустку приїхав. А в мене були думки, думаю, капець, просто щось скаже, що ти, типу, ворвався, ти ж хотів, як, получилось, нормально. Тіло Ага, поштурмував, що ти, це саме, штурмовик. І все таке. Я думав, таку реакцію, це капець. І в мене почуття провини, дійсно. Вона заходить мені з улыбкою, взагалі, каже. А вона вже знала результат, да? Вона не знала, що зі мною взагалі, бо я не написав їй. Вона знала, що я в реанімації, да, і все. І, я теж такий, звісно, дебіл. Напиши там сразу, все окей, там тільки ампутація ноги. А я написав, що не можу говорити, я ж не думав про то. Вона взагалі думала, що може в мене там вже, не знаю, я не можу, в принципі, більше в житті говорити. Вона там каже, я себе накручувала, як тільки могла. Це мій косяк. Так як вона сприйняла першу інформацію. Але вона з Харкова до Дніпра за 2 години просто, вона їхала швидко, вона викликала, каже, вона якраз гуляла в той час, вона собі викликала таксі, і поки їхала, розмовляла там з подругою, з мамою, таксіст почув і каже, давайте я вас відвезу, тільки за топливо заправити машину, я вас відвезу без проблем. І,
вообще отакий, да, йому теж дякую велике. Вона заїхала, бистро там передягнулася. Людяність. І він її в Дніпро повіз, просто вона його заправила і все. І він її відвіз в Дніпро, і вона бистро дуже приїхала. І от, власне, її оця реакція, я подивився, що вона це сприйняла, типу, та ніяких проблем, і, можливо, Продовжуємо. воно мені заклало, мабуть, оцей фундамент, що я такий, ну, дійсно, все, тоді проблем ніяких нема. І Це дуже важливо. через пару днів уже я там валявся там з таким розкладним столиком, пив томатний сок, хавав шпроти, бо мені хотілося дуже сильно. Це було ок. Тому я думаю, ну, оце ще зіграло роль. Ну і все-таки для мене не було там новиною, що в мене не буде ноги, бо там то одразу після поранення, я коли бачив, я вже Військовий свідомо. я зрозумів, що її не буде, тому для мене, я ж кажу, я коли просто прийшов до тями, я провірив все ок, ну і, звичайно, провірив Саме основне. первинні статеві органи, перевірив і все. І я такий, ну, Констатував факт, що ми без ноги, ну але це ми так, живі, да, ми- це, ну, інакше не буде. життя продовжує. Це Інакше вже не буде, вже так є. І, ну і потім до мене приходили побратими мої, приїжджали, до мене приїхав побратим Асколі, котрий мене витаскував, ініціював взагалі мою евакуацію, котрий там відбивав всі дрони. На той час ще FPV-шок не було, блага. Бо якби були, можливо і спас життя. якби були FPV-шки на той час, то там би мене б добили би дуже швидко. А в той час були, ну, просто мавіками висіли, ну і трошки скиди ще. FPV, як зараз, ну це взагалі інша була війна, як зараз. Тоді тільки початок цих Тільки, да, це, я ж кажу, літо 23-го. І от прийшов мій побратим до мене, я був дуже радий знайомству, але в мене виникло інакше це почуття провини перед цими людьми, що через те, що я отримав поранення, я підставляв їх, бо їм доводилося рятувати. виконали задачу, яку ставили перед собою, да, до кінця. І у мене, ну да, що я, значить, десь я недопідготовлений був, десь я якийсь у мене навичок або знань бракувало, що я так підставився. І тим самим я потім ще підставив, ну, під загрозу життя людей, котрі мали мене рятувати. І у мене це почуття провини було, і я це навіть пропрацьовував з лікарями. Пов'язуючи процеси з попаданням в полон, загибелью, це саме така ключова історія, коли ти шукаєш причину і провину в собі. Це і в даній ситуації саме головне, що ми бачимо, наскільки важлива підтримка родини в цих процесах. Колектива, родини, щоб ти усвідомив, що ти не сам, що тебе підтримують, життя продовжується, незважаючи ні на що, бачиш, як дружина відреагувала, якщо вона там забігла би там в сльозах, там з панікою, то це відобразилося. Це могло б дати, да. Оце саме це перша реакція. Так Да. воно все, ну, ми ж живі, здорові. Ти, звісно, як двоєшник, що не до кінця сказав те, що треба сказати, зрозуміло, там пережив цей процес, але це, на мою думку, якщо сьогодні ми розглядаємо реінтеграцію ветеранів в суспільне життя, да, соціум, то ми повинні, перш за все, фокусувати свою увагу не тільки з роботою, на роботу з ветераном до його щодо психологічного відновлення, а й готувати родини. Бо не всі такі родини і не всі такі дружини, які сприймають ці процеси так, як, наприклад, на твоєму прикладі. В тебе позитивний приклад. Максимально позитивно. так. Я навіть свою історію не вважаю як Але ти повинен теж переоцінити. Ти, наприклад, ставиш собі за мету, не за мету, а провину, що не виконали. Але, можливо, той збіг обставин і вирішив багато інших питань. Ну, це вже така це глибока Це історія. вже дуже глибоко, а на базі я скажу, що вони ця історія, да, дійсно. Мене коли питають про підтримку, наприклад, в лікуванні вже потім, коли мене перевели вже в лікарню, то там, мабуть, вона просто існувала, я про це знав, і тому не надавав тому такого значення, але є такі процеси, з котрими я стикнувся. Ну, ти бачив Особисто в мені да? підтримка, в тих процесах підтримка, вона просто там нічим ти не підтримаєш. От коли з'являються фантомні болі, коли я познайомився з фантомними болями, то там не існує ніякої підтримки. І там ти розумієш, що для того, щоб все, ти маєш знаходити сили тільки в собі і тільки тобі з цим справлятися. І все. І хто тобі, якщо по-перше, людина тебе не може підтримати, бо вона як будто може і уявляє, як це відбувається, але вона не відчуває цього. А це відчути
коли, ну, я сам тоді був дуже офігівший. Це появилось не зразу, в Дніпрі я лежав. Там взагалі я лежав просто собі, там куча людей там бігають, там санітари, медики, медсестри, все ж там щось, якісь процеси з тобою. Ну, і І ти медикаментозний обколотий. процес. Ти обколотий там якимись такими препаратами, я пам'ятаю, якісь гарячі уколи, що ти нічого не відчуваєш. То вже в лікарні в Вінниці, коли мені поставили цю першу ВАК-систему, А там уже пішов наступний етап, і уже вже лікування. лікувальний Да, етап. в реанімації мене стабілізували, і вже в стабільному мене евакуювали на Вінницю, і там вже почалось лікування. І оце, власне, для мене був дуже важкий період. Оці 2 місяці, ну, особисто оцей перший місяць, другий вже трошки ти звикаєш, а от перший місяць лікування, ну, це для мене був прямо дуже-дуже важким. І там моментами я, в принципі, не кричав, але я пам'ятаю, що я вже там, ну, так, мене привезли з операції, я почав щось там, ну, бикувати іменно вже на лікарів, типу, що кончені, дайте мені якийсь укол, ну мені болить дуже сильно, я не можу це терпіти, будь ласка, там що-небудь зробіть з цим. Такий трошки загресував, більше такого не було. А так взагалі я зрозумів, це ж фантомні болі, відсутність сну через то. В ніч це взагалі для мене от наступала ніч, коли там комендантська ж година, дружина їхала, вона приїхала теж зі мною, вона теж кожен день зранку до вечора зі мною сиділа. І вона от є просто, а ввечері вона уходить, я ж кажу, і ніч це взагалі, це повна тишина, відсутність сна, і я ненавидів ніч на той час взагалі. Для мене, от, я чекав уже, коли вже швидше ранок, щоб уже якісь люди, щоб хоч щось тебе відволікало, бо ти лежиш просто от, вообще сам на сам з цим, і ну, мусиш це терпіти, а зробити з цим ти нічого не можеш, і ніхто не може. І ніякий укол з цим нічого не може зробити, бо це фантомні болі, ну, явно, котрих взагалі не існує, але вони от існують. Оце був важкий період. Але потім для себе я сам собі в голові постійно, ну, гаразд, боли. Боли ще сильніє, сука, думаю, тварь. Я все одно сильніше, ніж ти. Ну, ти і нічого ти ніхіра зі мною. Та ні, ти не вважаєш, що я сильний. І думаю, нічого ти зі мною не зробиш, а навпаки, якщо я це ще й сприйму і зумію, ну, подолати, то для мене це буде тільки плюсик, то, що я там трошечки прокачаю. Ну, ти ж бачив, напевно, людей поруч з собою з наслідками війни, які такими наслідками, на жаль, які Живуть повноцінне життя. ні, Класний я приклад. маю на увазі, що є такі, що Навпаки, навпаки, не намагаються боротися, Так. намагаються справлятися, не намагаються переконувати себе. Да, можливо, десь родина не допрацьовує. А справа в тому, що я теж бачив хлопця, який без руки і ноги, да? Але він намагається приймати участь в іграх нескорених, він працює. А це ви не про Сергія Грабко, случайно? Можливо. Да? Він рветься вперед, а бачиш, а на іншого дивишся, дружина прибігає, каже, давайте його піднімемо, впав, не хоче вставати, десь починає працювати спиртне, десь починає працювати якісь панічні процеси. Ну, така комплексний процес, який полягає в першу чергу в самої людині, да, в її готовності сприйняти те, що вже відбулося, і з цим жити, і справлятися з тими процесами, які флешбеки все рівно впливають, да? Або фантомна боль, або нагадування про ту ситуацію, в якій ти знаходився, або розочарування в майбутньому. Друге, це робота з цією людиною, те, що держава повинна, наприклад, да? Приймати участь. Як би не казали, сьогодні трохи вже сформована якась культура психології, що ми розуміємо. Да? Навіть ми з тобою зараз поговорили, ти все це вспомнив, ти все це озвучив, на деякі питання подивився ще з іншої сторони. Тому це такий процес, де ми все рівно на цьому етапі дійшли до висновку, що життя продовжується. Да. Боротьба продовжується. Да, в мене немає сьогодні повноцінної правої ноги, але я живу. Зі мною моя сім'я поруч, зі мною мої друзі поруч. Ми утримали Україну. Я готовий жити. Я бачу перед собою ті чи інші цілі і плани. Тому це, скажімо так, якщо ми раніше не усвідомлювали, що треба просто з кимось поговорити.
Якщо не поговорити з психологом вчасно, тебе повезуть до психіатра. Тому що не кожна людина може справитися з цією ситуацією. Тому я думаю, що на даному етапі це ти сам повинен підготовлений бути і займатися цими процесами, усвідомлювати. Підтримка на рівні професіональної, супроводу, відновлення, роботи. І третє, це, напевно, робота з родиною, яка повинна бути ключовим таким опорним процесом в відновленні, в реабілітації, в супроводі. І суспільство готово сприйняти. Ну, от щодо супроводу, до речі, теж маю відмітити, теж дуже велику роль грає от середовище, в якому ти знаходишся, підрозділ свій саме. Да. І, власне, я обирав підрозділ 3-ю штурмову, бо це Азовський рух, і мені він дуже сильно імпонує взагалі Азовський рух. Філософія, погляди, характер людей, котрі там знаходяться, їх ставлення до життя, їх ставлення до речей. І ти туди приходиш, ти багато чого заряджаєшся від людей, наприклад. Сьогодні селекція, знаєш, От. селекція, да. І плюс я знав, що в цих, в 3-й штурмовій існує ще патронатна служба, котра тебе буде вести. І дійсно, Яка, от- напевно, такий показовий проєкт, який повноцінно працює. Ну, на нього сьогодні опираються всі військові. ну я взяв телефон от в реанімації, і в мене висіло повідомлення. Привіт, мене звати Дзвінка Сіра, я з патронатної служби. Я тобою займаюся. Я буду тобою займатися до повного твого відновлення, взагалі, поки ця історія не скінчиться, я завжди з тобою. Любі питання, любі якісь штуки, ти завжди можеш звертатися, я все вирішу. Звичайно ж, я намагався мінімально, але все одно мені дуже сильно допомагали, наприклад, компенсували частину за оренду житла дружині в Вінниці і у Львові-Винниках, поки я там знаходився. Якісь питання в мене ще були там повні документальні, але я дуже сильно, ну, те, що я можу вирішити сам, я вирішував завжди сам, бо я розумію, що у них таких, як я, сотні. І Тобто психологічна підтримка, соціальна підтримка, матеріальна підтримка, фінансова підтримка, да? фінансова підтримка, ти ж отримуєш зарплату. Да. Якщо все в тебе чітко, все є документи, ти ж поки лікуєшся. Саме головне для тебе, ти усвідомлюєш, що ти не кинутий. Взагалі нема цього, да? І вона як представник і військової частини, і представляє як державу, тому що Звичайно, це звичайно. захист. Але це ж теж було цим фактором, котрий, власне, впливав на вибір підрозділу, в котрому я хочу перебувати. Бо я знав про патронатну службу, і я розумів, що, ну, якщо з тобою щось трапиться, це не те, що ти викинулися, ти нікому не потрібен. Я знаю те, що, ну, до як я потрапив в бригаду, і це було теж фактором для мене, от, що буде зі мною, якщо я отримаю поранення. Я знаю, що в 3-й штурмовій є патронатна служба, котра, от, взагалі, навіть якщо ти того не хочеш, вона не дасть тобі там заскучати, скажімо так. І тому це теж впливало. І от, власне, ця підтримка теж дуже багато зіграла роль, що от в цьому саме підрозділі така атмосфера, і, ну, з тобою опікуються постійно, а не тільки поки ти там треба на бойових. Це, знаєш, як психологічну стійкість розглядаємо з 3 компонентів. Перший – це біологічний, тобто ти помитий, одягнутий, поспав, поїв. Психологічний – ти готовий, ти можеш управляти своїми процесами емоційними, ти можеш надати допомогу психологічному товаришу. І соціальний – це ти знаєш, що твої права захищені, ти знаєш, що в разі загибелі або поранення держава тебе не залишить. Ти довіряєш командиру, ти розумієш, для чого ти виконуєш ту чи іншу задачу. Так, звичайно, ну від цього, бо я ж кажу, і от навіть командир, ну, Андрій Євгенійович Білецький, у мене до нього стільки повага. Так, командир корпусу, я просто пам'ятаю цю людину, я про нього дізнався ще, коли не жив навіть в Харкові, там в 2004 чи 2005 рік. Тоді Патріот України була така спілка. Тобто я за ним, я за ним слідкував, і для мене от, дійсно велика честь саме під командуванням цієї людини перебувати в цьому підрозділі була. Це для мене дуже велика честь, що мені дали таку змогу в складі цього підрозділу, і я дякую тим всім людям, котрі були зі мною, бо для мене теж була честь бути поряд з такими людьми. І от, власне, я думаю, що от ряд цих всіх факторів і привів тому, що і якась з цією історією я впорався так легесенько. Я
Хочу побажати, щоб в тебе попереду були нові звершення і відкриття. Подякувати твоїй дружині в першу чергу. На жаль, ми з нею вже все. Да. Ні, ми розлучаємо. Подякувати. Ну, на тому етапі вона виконала. Да, максимально. Да, вона взагалі, вона зробила все. Подякувати кожному військовослужбовцю того колективу, який і всіх сил оборони, які виконують завдання. Ми проговорили коротку, але дуже чутливу твою історію, яка може бути прикладом для багатьох. Ну, головне не здаватись. Не здавати. І вірити завжди в себе. І розуміти, що ми маємо просто необмежений ресурс, а всі стопи завжди знаходяться тільки тут. Ти герой. Ну, Всі герої. в мене просто свій погляд, що, ну, герої умовно, да. Всі герої, хто боронять сьогодні нашу країну, всі герої. Вся українська нація сьогодні герої, тому що ми героїчно не дали ворогу зробити Україну частиною його злої імперії.